Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на суботу, 5 серпня. Отже, на території Буковини 5 серпня опадів не буде. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вночі стопчики термометрів коливатимуться від 18 до 23 градусів тепла. Денна температура становитиме 32-37 градуси вище нуля. У Чернівцях 5 серпня без опадів. Температура вночі становитиме 20-22 градуси тепла. Денна температура плюс 34, плюс 36. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1963 році – плюс 32, а мінімальна – у 1950-му – плюс 9. Час сходу сонця 5 серпня – 5 година 57 хвилин, а заходу – 20:46. Тривалість світлового дня – 14 годин 49 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 5 серпня іменини святкують Ганна, Віталій, Борис, Давид та Христина. За мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». П'яте серпня – 13-й день у календарі за місяцем. Астрологи радять бути обережними, не приймати серйозних рішень та проводити ділові зустрічі і навіть не вирушати у подорож. Будьте обережними у стосунках з другою половинкою. Краще перетерпіти цей період і дочекатися більш сприятливого. Творіть! Зорі в цьому вам допоможуть і результат вас приємно здивує. Ось, власне, все на цю годину. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре!